Як ви думаєте, скільки різних драконів насправді ховається у всесвіті Warhammer Fantasy? Не приблизно, не десь там у лорі, а конкретно, поіменно і за видами. Я вирішив це перевірити і у процесі зрозумів одну річ. Дракони тут – це не просто великі ящери з крилами. Це ельфійські релікти, хаотичні виродки, холодні мисливці, підводні жахіття, істоти з-під землі. Ті, хто взагалі не мав би зватися драконами, і навіть черепаха. Тож давайте рахувати разом. 5 ельфійських різнокольорових драконів, 5 спотворених хаосом, 2 холодних, 3 підводних, 1 підземний, 4 недракони, 11 катайських людино-драконів, 2 мертві види, а ще імператорський, карміновий, штормовий, магматичний і коатель. Разом 38 різних видів. І все це різноманіття я зібрав в одному відео для вас. Думаю, за це вже можна поставити вподобайку і підписатися на канал, а ще за бажанням стати в один ряд із меценатами цього каналу. Саме завдяки їхній підтримці все це існує, продовжується і розвивається. Щиро дякую вам. Усі посилання на донат-сторінки на екрані та в описі під відео. Дракони – неймовірно давній розумний смертний вид, чиї предки ширяли небесами крижаного світу за тисячі років до того, як стародавні ступили на планету Малус. І в цьому були подібні до драконо-огрів та інших первісних істот, що існували від початку часів. Коли орбіта світу смертних була змінена, у межах великого плану стародавніх дракони впали у сплячку, зненавидівши тепло. Багато з них досі знаходяться у глибокому сні, бачачи видіння давно минулих епох і чекають повернення холодної доби. Це знову ж таки риса спільна з драконо-ограми. Дракони – надзвичайно різноманітний вид, схильний до великих відмінностей у кольорі та здібностях. Вони величні, колосальні, немов сторожові вежі і сяють різними відтінками – золотим, смарагдовим, слоновим, аметистовим, винно-червоним. Повітря навколо них мерехтить теплом і магією, ніби вони прокладали шлях у царство почуттів крізь завісу божевілля. Попри все це, вони не є демонами. Вони є з плоті, кісток і крові, такі ж величні та чисті, як упалі зірки. Відтінок їхньої луски – це не просто пігмент, а відображення особистості та природи. Наприклад, червоні або вогняні дракони – нетерплячі і гнівні створіння, що дихають ревучим полум'ям, тоді як зелені дракони – невловимі, сповнені первісної мудрості, які можуть вивергати отруйні випари. Їхній розмір зростає разом із віком, і кожен дракон, незалежно від кольору, може досягти колосальних масштабів, якщо проживе достатньо довго. На жаль, у поточний час дні драконів поступово згасають. На багатьох із них полювали авантюристи, а також убивали дворфи-винищувачі. Більшість мешканців Старого Світу знають образ лицаря, що мчить на коні, аби перемогти підлого дракона. У королівстві Бретонія цей символ став уособленням лицарства, адже колись сам великий об'єднувач Жиль убив велетенського червоного дракона, ще будучи юнаком. Вампіри з Ордену Кривавих Драконів теж активно переслідують цих істот задля драконячої крові, відчайдушно намагаючись позбутися власного прокляття. Попри це, дракони й досі залишаються одними з наймогутніших істот світу смертних і величними союзниками для тих, хто здобув їхню довіру чи підкорив їхню волю. Кожна земля має свої легенди про драконів, про ікласті пащі, що вивергають полум'я, та про кіхті достатньо гострі, щоб розсікати камінь. У таких оповідях вони постають жорстокими і примхливими тиранами, здатними знищувати народи та міста. На Ультлані дракони – герої легенд, бо вищі ельфи бачать у них благородних і розумних істот, чия мудрість не поступається ельфійській. Коли перші ельфи прибули до земель Ультлану, Каледор, який згодом став відомий як приборкувач драконів, підкорив цих могутніх істот магією.
На честь цього ця земля отримала його ім'я, а ельфи з того часу стали зватися принцами драконів. Мало хто у Старому Світі знає, що дракони насправді володіють здатністю говорити будь-якою мовою. Проте більшість із них свідомо не користуються цим даром і уникають спілкування з іншими расами. Є й такі, кому це дається з труднощами, тож вважається, що ця здатність різниця серед драконів. З огляду на це, чимало дослідників припускають, що найзручнішою або ж улюбленою мовою для спілкування драконів є ельфійська, хоча прямих доказів цього немає. Між драконами та ельфами виник міцний зв'язок, що зробив їх справжніми союзниками. Разом вони підкорили Ультлан, започаткувавши золотий вік порядку, який тривав аж до приходу хаосу. Цілі покоління ельфів і драконів виросли пліч-опліч. І вважається, що без допомоги цих істот вищі ельфи були б знищені ще тисячі років тому. Величезні печери в горах Драконячого хребта приховують їхній сон, глибокий і давній, що став ще міцнішим через таємничу млявість, яка охопила їх. Від цього сну їх можуть пробудити лише стародавні каледорські пісні, традиція, що сягає корінням у найдавніші ельфійські кровні лінії. Принци Каледору роками відточують заклинання та молитви, щоб розбудити драконів у години великої небезпеки та відправитися на них верхи у бій. Коли ж цих велетнів усе ж пробуджують, вони постають у всій своїй жахливій величі. Їхні крила затьмарюють сонце, а вогняне дихання розсікає темряву, освітлюючи землю. Цікаво, що дракони Каледору дивляться зверхньо на тих своїх родичів, хто не має угоди з асурами, вважаючи їх дикими і егоїстичними звірами. Червоні дракони або дракони Каледору – це найпоширеніший різновид серед усіх. У міру дорослішання їх називають по-різному, адже разом із віком змінюється і їхній зовнішній вигляд. Сонячні дракони – наймолодші серед них. Свою назву вони отримали завдяки запальному характеру та насиченому теплому відтінку луски. Вони найчисленніші і, по суті, за межами Ультлану майже не зустрічаються старші червоні дракони, адже лише небагатьом дозволено жити достатньо довго, щоб подорослішати. Дихання сонячних драконів пекуче і руйнівне. Воно не відрізняється точністю, зате охоплює широку зону, що робить їх особливо небезпечними проти щільного строю піхоти. З віком блиск поступово тьмяніє, яскраво червоні стають малиновими, блискуче золото перетворюється на охру, а небесно-блакитні темніють до кольору нічного неба. Ті дракони, що перевершують сонячних своєю могутністю, відомі як місячні дракони. Вони лютіші, розумніші та давніші приблизно на 5000 років за своїх молодших родичів. Кажуть, що місячні дракони жили ще до часів Айнеріона і брали участь у демонічних війнах. Ніхто при здоровому глузді не наважиться стати перед їхнім палючим подихом, адже коли вогонь місячного дракона поглинає свою жертву, від неї часто не лишається нічого, окрім обвугленої броні. Наступними наймудріші серед приручених драконів Каледору стоять зоряні дракони, істоти давні, немов самі зорі небесного склепіння. Хоча будь-який дракон здатен знищити цілий полк воїнів, розірвати мантикору чи відірвати голову виверні, зоряний дракон настільки могутній, що може зійтися в бою навіть із вищим демоном хаосу і вийти переможцем. І нарешті найбільші серед червоних драконів – імператорські дракони. Ці істоти надзвичайно рідкісні і небагато з них, що вижили, проводять більшість часу у сні, ховаючись від світу. За легендами, вони оберігають свої неймовірні скарби, гори золота і коштовностей, накопичені за незліченні тисячоліття. Кажуть, що їхня скарбниця не поступається багатством навіть володінням королів дворфів.
Імператорські дракони ревниво ставляться до своїх скарбів і рідко залишають лігво, аби не наражати на небезпеку. Та коли голод або гнів розбурхають велетня, він здіймається у небо на своїх древніх крилах, несучи смерть і вогонь. У битві це лихо, що спустошує армії, руйнує міста і випалює землі. Лише одиниці могли вистояти проти імператорського дракона, а перемога ставала можливою, коли проти нього виступали тисячі ворогів або ж вдавалися до підступної магії. Якщо мало хто спроможний перемогти імператорського дракона, то ще менше приборкати його. Навіть славетні принци драконів Каледору ніколи так і не змогли підкорити найстаріших і найвеличніших із цих істот. Далі ми познайомимося з давньою породою зелених драконів, яких частіше називають лісовими, через те, що вони мешкають лише в прадавніх хащах Старого Світу. На перший погляд здається неймовірним, що істота така велика, як дракон, може жити серед густих лісів Атель-Лорен. Але сховані під щільним пологом дерев і захищені від очей юних лицарів, ці лісові дракони змогли процвітати і розмножуватися. Усе, що мешкає в Атель-Лорен, з часом змінюється, тому як і деякі з лісових ельфів, вони поступово стали втіленням волі самого лісу, його прагненням до виживання і гармонії. Хоча ці створіння залишаються ненажерливими хижаками, вони полюють лише тоді, коли цього потребує ліс, а решту часу традиційно спочивають у глибокій сплячці. Коли ж до лісу вторгаються істоти надто могутні, сама воля Атель-Лорен може пробудити одного або кількох драконів, аби ті стали на його захист. Часто ельфи самі просять допомоги у лісового дракона, щоб він став скакуном для володаря галявини, прохання, яке звір приймає з розумною поблажливістю. З часом між володарем і драконом може виникнути міцний зв'язок, тоді вони стають не просто союзниками, а справжніми друзями. Вигляд лісового дракона вселяє первісний жах, а в польоті він стає невразливим. Стріли та кулі безсило рикошетять від його лускатої шкури, а потім звір падає на ворогів, розриваючи і пожираючи їх. Навіть ті, кому вдається уникнути його ніщівних атак, рідко виживають після дотику його дихання, отруйного смарагдово-зеленого туману, що присипляє та паралізує жертву. Ті, хто вдихне цю нудотну пару, впадають у заціпеніння, втрачаючи волю до бою чи втечі. Попри свою жахливу зовнішність, лісові дракони надзвичайно розумні і зберігають жвавий інтерес до подій, що відбуваються далеко за межами Атель-Лорен. Вони особливо голодні до знань про світ, який змінюється, поки вони сплять. Часто цей інтерес підігрівають самі ельфи, що звертаються до них по допомогу, а іноді дракон може пощадити супротивника, який видався йому достатньо цікавим, за умови, що той здатен розширити його уявлення про світ. Якщо ж ні, бідолаху безжально пожирають, бо він марнував дорогоцінний час істоти, котра не терпить порожніх слів. Коли принц Малекіт розпочав свої плани захоплення трону Фенікса, його агенти викрали яйця драконів із королівства Каледор і використали їх для створення нової породи. Темні ельфи таємно вирощували їх під постійним впливом темної магії, яка одночасно розбещувала і посилювала ненароджених чорних драконів. Найлютішим із першої кладки був Сулек, який став новим їздовим конем короля-чарівника Малекіта. Зовні чорні дракони відносно схожі на своїх чистокровних родичів, проте через надлишок темної магії вони значно сильніші і позбавлені жахливих побічних ефектів мутацій, властивих більшості заражених істот. Втім, вони втратили здатність випускати вогняне дихання, натомість отримавши отруйний подих, який виснажує легені та роз'їдає плоть жертви. Темні ельфи не використовують пісню дракона, як принци Каледора, а покладаються на грубу силу, одурманювальні еліксири, темну магію та біль, щоб контролювати своїх драконів. Як наслідок, стосунки між вершником Друкії та його драконом будуються на домінуванні та примусовому
тимчасовому підкоренні. Причому кожна сторона стежить за опонентом у пошуках найменшої слабкості, щоб змінити баланс влади. Чорних драконів традиційно вважають одним із найзловісніших істот, які отримують задоволення від хаотичних убивств і кровопролиття заради власної вигоди. В арсеналі темних ельфів є ще один незвичний вид – морський дракон. Це масивна рептилія, найбільша серед морських чудовиськ, здатна нести на спині шпилястий замок із екіпажем. Колись вони були звичайними драконами, на яких їздили предки темних ельфів, але століття, наповнені злою магією чорних ковчегів, змінила їх. Легенда свідчить, що під час громадянської війни між вищими та темними ельфами в небі був поранений чорний дракон, який упав у море. Темні прохолодні води омили його рани та забезпечили притулок від битви. Кажуть, що морські дракони походять від цього звіра. Вони мутували, ставши меншими за справжніх драконів, і водночас величезними настільки, що втратили здатність літати та змушені проводити життя на плаву, щоб підтримувати власну вагу. Незважаючи на це, вони все ще здатні розривати на шматки найбільші кораблі флотів інших рас. На заході, у Киплячому морі, темні ельфи відкрили серію печер і почали захоплювати морських драконів, створюючи нові судна, що тягнуться цими жахливими звірами. А з луски виготовляють плащі, щільно обтягнуті навколо тіла для захисту від стріл і куль, які користуються попитом корсарів Чорного ковчега. Вчені припускають, що мервірми представляють рід, який поєднує риси морських змій і морських драконів і може бути предком обох. Колись вони мали розміри, здатні конкурувати з левіафанами, а сучасні екземпляри – лише бліде відображення цих давніх гігантів. Знавці вважають, що лускаті мервірми колись кишили первісними океанами Старого Світу. Проте тепер їх згадують рідко, хіба що у розповідях озлоблених моряків, що втратили кораблі через цих істот. Усі мервірми мають довгі змієподібні м'язисті тіла з лускою та 4 короткі кінцівки з гострими кігтями. Вони рухаються крізь воду хлистом тіла з неймовірною швидкістю та здатні переслідувати здобич по суші, коли голод змушує їх виходити на берег. Відомо, що асури закликають мервірмів з глибин як слуг, подібно до того, як морські дракони підкоряються друкії. Морські лорди приборкують їхню волю, змушуючи корчитися, бити та трощити ворога важкою тушею і гострими кігтями. Темний водянистий контраст із благородством драконів вищих ельфів у небі. Ще один, можливо, споріднений вид драконів – драконова черепаха. Також відома як морський селезень – це водна рептилія, що майже ніколи не покидає глибин. Єдиний виняток – період відкладання яєць на піщаних узбережжях, після чого вона знову повертається у море. Під час цього процесу черепаха-дракон стає небезпечною та агресивною до тих, хто наближається надто близько. У морі вони теж можуть атакувати човни, хоча їхній звичайний раціон переважно складається з риби. Зовні черепахові дракони нагадують величезних черепах із твердим колючим панциром та головою дракона. Мабуть, саме через це вони і отримали свою назву. Тепер перейдемо до інших більш віддалених різновидів. Білі дракони або крижані дракони – величезні істоти, яких вважають наймиролюбнішими та найспокійнішими серед імператорських драконів, хоча їхнє дихання здатне заморозити цілу армію. Ці створіння наділені природною спорідненістю до магії світла, і саме це знання найчастіше використовують ті, хто прагне опанувати силу крижаних драконів. У природі вони надзвичайно рідкісні і невловимі, навіть за мірками свого роду. Проте їхнє ім'я не раз з'являлося в легендах дворфів, огрів та воїнів хаосу, здебільшого у згадках про великі битви або поодинокі сутички з цими крижаними велетнями. У старому світі такі зустрічі майже неможливі через невідповідний клімат. Та все ж сам Маркус Вульфгард, маршал мисливців імперії, нібито вбив одного такого звіра в Остермарку. Випадок настільки рідкісний, що його і досі вважають легендою.
Дехто вважає, що крижані дракони мають підвиди, пристосовані до різних регіонів, інші, що це просто різні особини одного виду. Існує навіть думка, що жахливі морозні дракони хаосу з Норски колись були крижаними драконами, спотвореними темним впливом. Їхні менші родичі, відомі як морозні змії, мешкають у крижаних пустках Кислова і вважаються менш могутнім різновидом крижаного дракона. Це швидкі та гнучкі істоти, схожі на безкрилих драконів. Їхні серпеподібні ікла, гострі кіхті та хльосткі хвости роблять їх надзвичайно небезпечними, а крижане дихання лише посилює їхню смертельність. У найтепліші пори року морозні змії впадають у сплячку, а на полювання виходять лише тоді, коли мороз сковує землю. Зазвичай вони переслідують травоїдних звірів північних областей, але у часи голоду, за легендами, можуть пожирати навіть створінь хаосу, тролів чи мінотаврів. Як істоти, тісно пов'язані з льодовою магією, морозні змії відчувають спорідненість із відьмами льодового двору, які у важкі часи вирушають до засніжених скель, щоб благати сплячих зміїв про допомогу. Ще більш незвичний вид – це штормові дракони, яких рідко можна зустріти на землі, адже вони полюбляють пірнати крізь серце найпотужніших гроз. Під час цих польотів на їхній блакитній лусці накопичується тріскучий електричний заряд, який дракон може випльовувати у вигляді смертельної кулі блискавки. Їхні крила розсікають повітря, створюючи ревучий гуркіт грози, а очі блимають, мов штормові вогні, попереджаючи про наближення небезпечної стихії. У бою штормові дракони використовують силу бурі як зброю, вражаючи ворогів блискавичним подихом. У світі Малуса існують могутні і дикі сутності, що складаються з алхімічних елементів вогню, повітря, води та землі, або ж із одного з вітрів магії. Вони народжуються з надзвичайно високої концентрації магічної енергії. І ви можете запитати, яке відношення вони мають до драконів. Насамперед, їхній зовнішній вигляд. Наприклад, морських елементалів іноді втілюють могутні маги туману вищих ельфів, аби допомогти силам асурів у битвах на морі чи на суходолі. Ці елементалі набувають форми гігантського водяного смерчу з головою дракона. Вони буйні та жорстокі, нестримані у власній силі і життєвій енергії, безжально знищуючи усе, що трапляється на їхньому шляху. Здається, вони справді насолоджуються руйнуванням, розбиваючи кораблі та здіймаючи смертоносні вири. Або ж існує втілений елементаль смерті, істота, що має вигляд двоголового дракона з єдиним звивистим зміїним тілом. Кажуть, що кожен, хто зазирне в пекельні очі елементаля, побачить власну смерть. Та якщо хтось підійшов так близько, він уже приречений. Підіймаючись на своєму звивистому тілі, елементаль завдає удару із швидкістю, якою майже неможливо уникнути. Він або розчавлює ворогів смертельними кільцями свого тіла, або розриває їх двома парами жахливих щелеп. Смердючі пари, що вириваються з його тіла, тхнуть могилою і завдають жахливих страждань, виснажуючи плоть і викрадаючи подих своїх жертв. Завдяки лускатій шкірі та схильності облаштовувати лігва на вершинах гір, виверн часто помилково вважають меншими, смердючими і геть нерозумними драконами. Насправді, така плутанина зрозуміла, ці дві раси мають багато спільного, а єдиною очевидною відмінністю є відсутність у виверн передніх кінцівок. Деталь, яку легко не помітити, особливо якщо спостерігач намагається швидко втекти. Дракони ж зверхньо ставляться до виверн як до нижчих істот і сприймають ідею спорідненості з цим видом з таким самим ентузіазмом, як ельфійський принц обіймає особливо п'яного та заплямованого блювотою дворфа. Великий змій схожий за формою на виверну, але достатньо великий, щоб зрівнятися зі справжнім драконом. Ці жахливі звірі ширяють над кронами джунглів драконячих островів, а їхні повільні помахи шкірястих крил перериваються різкими криками, що чути на далекій межі первісних лісів. Основний раціон великих зміїв складається з дорослих терадонів, на яких вони полюють, стрімко пірнаючи крізь небесну синь. Те, що існування
існування цих звірів практично невідоме, свідчить про їхню перевагу над плоттю теплокровних істот. Ще одне дитя джунглів, яке має довге змієподібне тіло, драконячу голову та масивні пір'яні крила, називають коатлем. Вони потужні маніпулятори вітрів магії і кажуть, що здатні міняти самі джунглі навколо себе. Наприклад, відвертати загарбників від священних місць або втягувати непроханих гостей у болота. Вчені кажуть, що коатель – прояв стародавнього тепока, і жерці сцинки шанують їх як священних істот повітря, магії та місць сили. До них звертаються в молитвах щоразу, коли священне місце опиняється під загрозою загарбників, аби сила стародавніх була дарована ящеролюдям. Ті, хто вижив, говорять про нездоланну силу природи, здатну закликати древню містичну енергію, що пронизує джунглі. Коатель спускається з небес на грозовому вітрі, здіймає полог джунглів і доводить підлісок до шаленства. Небо темніє, і загарбники губляться у магічному вирі. В інший час коатлі – мирні істоти, якщо їх не провокувати. Жерці сцинки збирають пір'я, яке вони скидають протягом століття, та використовують для плетіння чарівних плащів, які не лише відлякують зле чаклунство, але й дозволяють власникові здійматися в повітря, варто лише простягнути руки. Відомо, що й амазонки полюбляють носити пір'я коатля та виготовляти з нього всілякі ритуальні прикраси та головні убори. Один із найвідлюдніших і найзловісніших підтипів раси – магматичний дракон. Як видно з назви, його лігва зазвичай розташовані у вулканічних регіонах відомого світу. Серед них найвідоміші Чорні гори в Нагароті та вулканічні хребти темних земель. Первісні та люті істоти, магматичні дракони сумно відомі своєю надзвичайною товстою обсидіановою лускою, яка випромінює постійне сяйво білого розпеченого жару. Вони досить малочисельні, проте компенсують це неймовірною силою та здатністю полювати на одних із найбільших хижаків, що бродять землею. У рідкісних випадках, коли ці дракони виходять за межі свого вулканічного середовища, їхньою улюбленою здобиччю стають великі звірі, такі як мантикора та химера. Якщо ж їжі бракує, вони полюють на дрібнішу здобич ельфів та людей, проте цього завжди недостатньо, щоб задовільнити їхній величезний апетит. Здобувши жертву, магматичні дракони здатні дихати сірчаним отруйним полум'ям, що завдає жахливих опіків. Кажуть, це одне з найсильніших драконячих дихань, здатне засліпити та спалити великих звірів перед тим, як дракон розпочне свій банкет. Дракони старші навіть за дворфів, і попри очевидні відмінності, вони мають багато спільного, що призвело до гіркої історії ворожнечі, сповненої смерті та руйнування. Дракони або драк, яких називають мовою хазаліт, зазвичай облаштовують свої лігва глибоко в горах поблизу серця світу, де тепло і сухо. Як це часто буває, дворфи копають дедалі глибше і не раз натрапляли на драконяче лігво. Тоді й починалася неминуча боротьба за територію. Подібно до дворфів, дракони мають пристрасть до золота, яким вистилають свої гнізда. Серед дворфів побутує віра, що саме золото є джерелом довголіття драконів або слугує для них засобом приваблення партнерів. Деякі руністи стверджують, що золото співає для драконів, а їхні скарби – це справжній хор приголомшливої краси. Саме тому втрата навіть однієї монети може викликати шалений гнів, бо це спотворює гармонію його музики. В свою чергу жага дворфів до золота теж добре відома, і саме вона спонукала їх не раз вирушати у військові експедиції до володінь цих звірів. Ця ворожнеча настільки давня, що ковалі створили безліч магічних рун для знищення і захисту від них. Кажуть, що головна руна вбивства драконів була викарбувана на одній із сокир Грімніра, тож, ймовірно, саме один із богів-предків створив її вперше в сивій давнині. Наприклад, руна Горна, що захищає від згубної дії драконячого вогню, досі збиває з пантелику своїми таємницями навіть учених імперських коледжів магії. Протягом віків дворфи навчилися створювати чимало речей із тіл убитих драконів і роблять це з гордістю, вважаючи такі вироби символом своєї непокори.
З драконів готують густе рагу, відоме як дрогнель. Виготовляють щити та плащі з луски, шоломи з кісток і навіть намиста з зубів. Часто драконів шукають члени культу винищувачів, сподіваючись знайти гідну смерть у бою і спокутувати провину. Проте спочатку вони приймають долю винищувача тролів, вкривають тіла ритуальними татуюваннями, фарбують волосся у яскраво-помаранчевий колір і змащують його жиром. Окрім зброї та кольчуги, усе їхнє майно передають тим, кому вони завдали кривди, або розподіляють між родичами, немов після смерті. Їхні імена викреслюють із хронік клану та гільдії, і вони навіки втрачають право носити своє прізвище. Зазвичай винищувачі вирушають у поселення, щоб приєднатися до бойових загонів або йдуть на самотні пошуки чудовиськ. Якщо ж тролевбивці не пощастить вижити після убивства кількох тролів, це вважають поганим знаком від богів предків. Його ганьба надто велика, щоб спокутувати її так просто. Тоді дворф стає винищувачем велетнів, розпочинаючи новий етап небезпечних пошуків. Ті, хто навіть після цього не знайшли смерті, охоплені глибокою відразою до себе, проходять ритуал самошрамування і стають винищувачами драконів. Такі воїни – надзвичайна рідкість, адже більшість із них уникає будь-якої цивілізації і наодинці блукає горами, болотами та іншими дикими місцями всюди, де можна знайти драконів або ще страшніших істот. Та не всі, хто вирушає на це полювання, знаходять смерть. Більшість просто ніколи не зустрічали дракона, адже ці створіння надзвичайно рідкісні. Але ті небагато хто переміг дракона і вижив, вірять, що боги-предки відмовили їм у визволенні через смерть. Тож вони йдуть ще далі шляхом Грімніра, прагнучи повторити його легендарні подвиги, стаючи винищувачами демонів. Але це вже інша історія. Одним із драконоподібних створінь, що часто дошкуляють дворфам Каразанкор, є осколковий дракон – величезний змієподібний звір, який нишпорить чорними глибинами світу смертних, вистежуючи здобич у похмурій темряві. Він безшумно переповзає скелями на потужних лапах із серповидними кігтями, а його бліда плоть вкрита довгою зазубреною лускою, зловісно гострою, як бритва. Вкриті кров'ю та гниючими нутрощами, ці пластини слугують і зброєю, і захистом. Вони розрізають плоть та пробивають броню тих, хто достатньо нерозумний, щоб протистояти цьому звірові. Осколкові дракони нападають майже на все, що зустрінеться на шляху, від огрядних білих грибоподібних слимаків, що плавають у темних підземних озерах, до важкоозброєних шахтарських загонів, які наважуються спускатися в глибини. І якщо осколковий дракон пробивається до підземних володінь чи то дворфів, скавенів чи гоблінів, він влаштовує криваве полювання, живиться плоттю жертв, доки його не зупинять, або ж непомітно зникає у глибинах із повним животом. У Даві точаться суперечки щодо справжньої природи осколкових драконів. Дехто стверджує, що вони не є справжніми драконами, а лише залишками якогось драконячого відгалуження, що мігрувало в темне серце відомого світу. Незліченні століття в безпросвітній темряві наповнили їх зловісною силою та спотворили їхні форми. Деякі з них настільки отруйні, що здатні плавити скелю під собою, тоді як інші здатні видихати пари, які безшумно вбивають здобич. Саме дворфи першими повернули цих істот на світло, навчившись зв'язувати їх потужними рунічними нашийниками та спрямовувати проти ворогів. Кармінові дракони – зловісні, хитрі та смертельно небезпечні істоти, яких у багатьох стародавніх казках дворфів вважають привидами смерті. Згідно з легендами, кармінові дракони народжуються, коли лігво насичується вітрами магії Шаїш, енергією смерті, що збирається та посилюється в серці та душі новонародженого. Вони отримали свою назву через дивну блискучу луску, гнучку як гріх і твердішу за сталь, яка в молодості
сяє насиченим рубіновим кольором, а з віком темніє до глибокого фіолетового, майже чорного. Кажуть, що вони живуть у темних болотах на місцях стародавніх битв і в руїнах зруйнованих міст, будь-де, де смерть панувала у великих масштабах. Бо, мовляв, відлуння руйнування живить їхню силу, а духи померлих шепочуть їм у темряві. Гнів кармінового дракона справді жахливий, і вони рідко підкоряються, не кажучи вже про те, щоб на них їздили верхи. Лише заради темних цілей можна здобути їхню покору, і то зазвичай ті, хто добре обізнаний у темних та забобонних знаннях, наприклад, аметистові чарівники. Один із таких драконів був приручений темною леді з Нульна Елспет фон Дракен, яка відіграла вирішальну роль у знятті облоги та вбивстві чемпіона Нургла та Мурхана. Дихальна зброя кармінового дракона – це вибух сирої магії Шаїш, здатної випалювати метал і перетворювати плоть на порох, наче тисячоліття минули за лічені секунди. Вони також можуть вирости до імператорських кармінових драконів, які самі по собі стають могутніми чарівниками, здатними інстинктивно володіти силою Шаїш. А знаєте, що лякає людей сильніше за дракона? Ні, не вгадали, це воскреслий дракон або ж зомбі-дракон. На зорі часів вмираючі величезні дракони злітали на рівнину кісток, розташовану на схід від крайсвітних гір, щоб померти та створити цвинтар, укритий скелетами гігантських істот. Тут лежать черепи розміром із замкові вежі, перемішані з кістками ніг більшими за щоглу імперського корабля. Первісні дракони прагнули поховати себе серед кісток предків, як вони робили це мільйони років тому. Під час Великої катастрофи, коли хаос увірвався у світ, рівнина кісток наситилася великою кількістю темної магії, осквернивши останки та змусивши їх знову повстати, як перших зомбі-драконів. Відтоді живі дракони свідомо уникають цього місця. Відомо, що вампіри та могутні некроманти здійснюють паломництво до цього стародавнього краю, де обирають один із численних останків дракона, щоб воскресити собі вічного бойового коня. Ці колись могутні величні істоти знову випростовуються з гучним відчайдушним ревом, перш ніж нахилитися, дозволяючи своєму новому господареві сісти на їхні потужні плечі. Зомбі-дракон ширяє на великих пошарпаних крилах, його тіло вкрите товстою зів'ялою шкірою, оповитою туманом гнилі і оточеною роями мух, а кіхті та мечеподібні зуби залишаються такими ж смертоносними. Хоча за життя він колись дихав вогнем, зомбі-дракон тепер може лише вивергати хмару отруйного газу, що зриває плоть із кісток і роз'їдає броню. Навіть найвеличніші герої здригаються перед грубою силою нежиті, адже об'єднана могутність вампіра та зомбі-дракона здатна зламати хребет будь-якій армії. Ще один вид воскреслих з'явився тоді, коли перша людська цивілізація Нехекари перебувала на піку своєї могутності. Її королі-жерці зійшлися у запеклій боротьбі як між собою, так і з величними драконами, що гніздилися на сході. Багато з цих великих зміїв було вбито, інших же зв'язали волею жерців як бойових звірів, а деяких навіть використовували як верхових тварин. Тіла загиблих у бою драконів чахли і розпадалися на пил у пустельному сонці. Але коли Нагаш здійснив свій великий некромантичний ритуал, воскресивши мертвих усієї землі до невмерлого життя, кістки цих величезних створінь також заворушилися. Тисячоліття по тому оброблені піском трупи цих королівських монстрів були реанімовані культом похорону, знову підкорившися волі немертвих королів гробниць і стали відомі як некролітові кістяні дракони. Серед північних племен шепочуться, що десь у крижаних вершинах живуть дракони, але не ті, про яких говорять легенди. Це спотворене потомство Галрауха, стародавнього дракона, якого першим зіпсував сам Дзінч. Колись горді й благородні правителі небес тепер спотворені та зіпсуті силами змін, жахливі двоголові дракони хаосу стали кошмарними і зловісними хижаками.
Вони ширяють на крилах, створених не лише з плоті та кісток, а й з чорного чаклунства, живого втілення волі темних богів. Кажуть, вони вважають себе вищими за смертних послідовників, адже людська відданість надто часто змінювалася з плином століть. Дракон хаосу – це страхітливий ворог будь-якого порядку і здорового глузду, що знаходить збочене задоволення в руйнуванні та зраді, подібно до свого творця. Навіть один здатен звернути в панічну втечу цілу армію, спопиляючи ворогів потоками полум'я, душачи їх хмарами отруйного чорного диму або розриваючи масивними зубами і кігтями. Немає двох однакових драконів хаосу, адже дари спотворення впливають на кожного по-своєму. У одних органи та кістки виступають назовні, а кровоносні судини пульсують і б'ються крізь оболонку невидимої плоті. Інші ж укриті шипами, рогами і горбистими наростами, або їхня шкіра тліє і ворушиться від присутності впливу хаосу. Подібні дракони, на щастя, рідкісні істоти, задоволені тим, що можуть проводити еони часу, поховані у своїх лігвах, сповнені ненависті і замислюючи загибель усього живого. Цих істот приваблюють магічні бурі, і вони мають надприродну здатність з'являтися саме тоді, коли такі шторми вирують. Багато чарівників, що прагнуть підкорити собі дракона хаосу, зрештою розуміють, звір не стільки зачарований, скільки просто потурає власним незбагненним примхам. Та коли темні боги кличуть, навіть ці чудовиська не можуть опиратися бажанню розпочати війну на боці руйнівних сил. Проте вони істоти непостійні і швидко повстають навіть проти власних союзників, якщо це обіцяє їм перевагу. У похмурій країні тролів мутаційна сила хаосу торкнулася не лише тролів і вовків. На її північних межах під крижаною кіркою тундри у глибоких підземних лігвах ховаються морозні дракони хаосу. Походження цих велетенських крилатих рептилій залишається таємницею, але одне безсумнівно – вони огидні породження, спотворені силою хаосу. Дехто вважає, що до мутації вони були крижаними драконами, створіннями не менш небезпечними, також наділеними крижаним подихом. Причаївшись під товщею замерзлої землі, холоднокровний морозний дракон хаосу терпляче чекає на кроки здобичі, перш ніж виринути і перетворити її на крижану статую смерті. Драконів варп вогню у старому світі, на щастя, можна зустріти досить рідко. Їхні довгі опалені тіла звиваються і смикаються, немов їх ріжуть невидимі леза, спалахуючи полум'ям із кожним рухом. Їхня луската шкура всіяна дивними кристалами, а кожна із них має власну потворну ваду. Викривлені кінцівки, шипи чи плямисте забарвлення, що свідчать про їхнє варп-заражене походження. Пащі наповнені рядами гострих зубів, із яких капає їдка слина, здатна роз'їдати плоть до кісток. Саме повітря навколо варп-драконів пульсує спотвореною енергією, висушуючи рослини і випалюючи землю під їхніми кігтями. Ці мерзенні створіння насолоджуються руйнуванням і стражданням, розриваючи ворогів вибухами варп-вогню, пекельної енергії, що клекоче в їхніх нутрощах. Коли варп-дракон кидається в бій, ця енергія спалює все навколо, лишаючи по собі лише обвуглені рештки. А їхнє дихання не просто вогонь, а шквал червоних і чорних блискавиць, що спопиляють усе живе, навіть ефемерних духів і магічних створінь. Проте їм потрібно постійно підживлювати таку нищівну міць, пожираючи варп-камінь і перетворюючи себе на живі посудини некерованої енергії. Лише могутнє тіло дракона здатне витримати вплив такої концентрованої сили хаотичного зараження, не вибухнувши одразу. Та коли варп-дракон гине, енергія виривається з-під контролю, спричиняючи вражаючий і пекельний вибух. Дефіцит варп-каменю у старому світі часто провокує криваві сутички між драконами та скавенами, які намагаються викрасти дорогоцінний ресурс із їхнього лігва. Деякі дракони, знесилені голодом, полюють на створінь із пусток хаосу чи гнилих земель, сповнених мертвечини, або навіть пожирають заражених істот, аби втамувати спрагу варп-енергії.
Часом зарозумілі чаклуни наважуються укладати угоди із спотвореним драконом, обіцяючи поклади варп каменю і сподіваючись використати його силу в битві. Та кажуть, ці звірі надто наровливі, щоб підкоритися навіть найпотужнішим зв'язуючим сувоям. Жаба-дракон – величезний, смердючий, первісний рептильний жах, що мешкає у північних пустках. На щастя, для відомого світу жаб-драконів небагато, і вони здебільшого обмежені бездоріжжям північних боліт. Його сила неймовірна, як і апетит, а отруйне дихання настільки їдке, що здатне випалити плоть та сталь за лічені миті. Тих, кого він не пожирає чи не розчавлює, він може задушити своєю гігантською масою, повзаючи по землі. Його допитливий язик вистрибує з жахливою швидкістю, вихоплюючи ще більше жертв для своєї роззявленої пащі. Ці колосальні звірі мають жахливу репутацію в легендах північних племен, які називають їх драконами за зовнішність та грубу силу. Насправді, вони, можливо, ближчі до незграбних рептилійних звірів джунглів, ніж до справжніх і давніх ліній драконячого роду. Ще одне огидне поєднання жаби, мулового дракона та багатоногої комахи – бурлукар. На нього справді бридко дивитися, такі гротескні, спотворені риси обличчя, що навіть найчистіша вода не відбиває його образу. Його наче оточує аура божевілля, бо ті, хто надто довго дивиться на бурлукара, починають дряпати собі очі, бігати по колу, белькотіти безглузді рими якоюсь тарабарщиною, верещати маніакальним сміхом або навіть потрошити себе власною зброєю. У відчайдушній спробі вирватися з кошмару, який врізався в мозок і більше не відпускає. Такі нещасні стають легкою здобиччю, і бурлукар важко кидається на них, хлюпаючи кислою слиною зі щілин його іклоподібної пащі. Ця незграбна істота мутувала, щоб ще краще хапати спритну здобич, наприклад, унгорів, що підійшли занадто близько. Її товстий, липкий, хоботковий язик може вистрілити миттєво і затягнути істоту розміром з коня просто у роззявлену пащу. Вони мешкають у глибоких лісах Старого Світу. Бій бойових барабанів звіролюдей часто виманює бурлукарів з лігв, бо ті знають, що тоді здобич буде щедрою. Зі свого боку, самі звіролюди стараються уникати бурлукарів, бо ніхто не застрахований від божевілля їхнього прокляття. І тільки магічні здібності ревучих шаманів здатні спрямовувати їх на ворога. Ще легенди Далекого Сходу розповідають про так званих золотих драконів, що мешкають у далекому Катаї. Вони славляться золотою лускою, прикрашеною коштовностями, і мають владу над вітрами магії. Великий Катай – це величезна і неймовірно могутня імперія, що лежить на сході світу за темними землями, горами скорботи та великою пащею. Вона охоплює територію більшу, ніж Імперія, Бретонія та багато інших держав Старого Світу разом узятих. Її землі вкриті гігантськими містами з безліччю мешканців, якими правлять дракони. Небесний імператор Ксен Ян, його дружина місячна імператриця Квай-Інь та їхні діти. Вони старші за більшість богів і існували ще тоді, коли планета була холоднішою, задовго до того, як стародавні прийшли і наблизили її до Сонця. Хоча катайські дракони є віддаленими родичами так званих західних драконів, вони належать до зовсім іншої гілки, про що свідчать їхні безкрилі зміїні тіла. Коли стародавні зігріли світ, дракони обох ліній важко переносили зміну клімату, і багато хто з них був змушений впасти у сплячку. Ті ж, хто знайшов містичний острів Ултлан, вступили в контакт з іншими творіннями стародавніх – ельфами. Вони потоваришували, навіть дозволивши деяким їздити на собі верхи. Натомість дракони Катаю, що самі правлять творіннями стародавніх, зневажливо дивляться на саму думку дозволити смертним сидіти на їхніх спинах. До речі, це ставлення поширилося і на катайців, які з презирством відносяться до ельфійських вершників.
Катайці знають білий місяць Мансліп під назвою Юей-Ін і вважають, що він тісно пов'язаний із місячною імператрицею. Деякі легенди розповідають, що Квай-Інь народилася саме там і є останньою представницею раси, яка колись мешкала на його холодних білих континентах. Кажуть, вона прийняла подобу катайського дракона, аби спуститися у світ смертних, де зустріла Ксен Яна і навчила його мистецтву зміни форми, передавши цю силу також своїм дітям. Найдавніші записи про Катай згадують чоловіка та жінку, які разом мандрували серед стародавніх людських племен Далекого Сходу, об'єднуючи їх, а коли хаос почав охоплювати світ, вони стали на захист своєї зростаючої держави. Про чоловіка казали, що він мав незрівнянну красу і силу, про жінку, що вона була втіленням співчуття та мудрості. І сьогодні, як і в ті прадавні часи, місячний дракон є противагою палаючій силі та вогню небесного дракона. Там, де він уособлює стихію Ян, світлої магії, вона втілює стихію Інь, темного чаклунства. Місячна імператриця насолоджується спілкуванням із простими людьми, іноді щоб допомогти їм, а іноді з причин, відомих лише їй самій. Та все це завжди відбувається з тіні під покровом анонімності. Кажуть, вона оплакує кожного загиблого сина Катая. Через це вона нерідко сходить зі свого трону і переміщується серед смертних, переодягнена в просту цілительку, щоб урятувати тяжкохворих лише для того, щоб потім безслідно зникнути. У Небесному дворі шепочуть, що здобути її прихильність можна лише через майстерність у стрільбі, скритність або виняткове милосердя. Небесний дракон або імператор драконів Ксен Ян мешкає у небесному місті, що ширяє над столицею Вейдзін, розмірковуючи про долю імперії. Цікаво, що історичні записи згадують імена кількох різних імператорів Великого Катаю. Цю невідповідність пояснюють тим, що вчені західних земель сплутали численні титули, якими катайці називали одного й того самого імператора. Вони не розуміли, або, можливо, й не могли зрозуміти, що Великим Катаєм упродовж усієї історії правила не династія смертних володарів, а одна й та сама безсмертна істота – дракон, здатний змінювати свою подобу. Суспільство Катаю не вважають їх богами, і вони не вимагають поклоніння. Вони надзвичайно могутні істоти, правителі за магічним і природним правом, а не через якусь божественну таємничість. Вони не тирани і не відчуджені аристократи, а наставники та захисники свого люду. Вони не бачать сенсу у створенні дисбалансу між смертними і собою, адже постійна загроза хаосу здатна знищити їх усіх. Поєднання численної переваги їхніх армій, могутньої магії та нищівної артилерії могло б дозволити Великому Катаю підкорити землі далеко на захід від своїх кордонів. Але для них достатньо правити і оберігати вже свою і без того грізну імперію. Місячна імператриця та імператор драконів мають 9 дітей, також безсмертних катайських драконів, здатних змінювати подобу. Саме їм або їхнім вірним васалам доручено безпосереднє управління Великим Катаєм. Деякі з цих драконячих принців мали власних нащадків, зокрема від людей. Їх називають дракононародженими, тими, хто має спорідненість з імператорською династією та володіє магічними силами. Але в цьому відео ми зосередимо на самих драконах. До речі, верхові тварини дракононароджених мають доволі незвичний вигляд, і про них кажуть, що у їхніх жилах тече кров драконів. Лунма або духи цілінь – рогаті конеподібні істоти з лускатими крилами та шкірою. Їхня назва в перекладі з катайської буквально означає «драконовий кінь». Швидші за звичайних коней і здатні пронизувати ворогів рогами. Лунма є найкращим вибором для літаючої важкої ударної кавалерії Великого Катаю. Проте в них є і суттєвий недолік. Кожна лунма прагне повернутися до небесних гір центральних провінцій, і відомо, що вони можуть вирушити туди навіть у розпал битви. Та їхню слухняність можна забезпечити обрядами Ян. Штормовий дракон також знана як володарка штормових вітрів або верховна матріархиня Наньгао.
Її ім'я Мяоїнь, старша з живих дочок імператорської родини та улюблениця небесного імператора драконів. За переказами, лише батько мав силу змусити її посміхнутися. Та попри відстороненість і небесну велич, Мяоїн не позбавлена людських рис. Передусім ревності старшої дочки, яка прагне довести свою вартість батькові перед заздрісними братами і сестрами. Холодна і відсторонена навіть за мірками драконів, вона століттями стоїчно несе свій урочистий обов'язок – правління над північними провінціями, відколи сам небесний імператор доручив їй оборону Великого Бастіону. Мяоїнь одержима люттю до сил хаосу і відома своїм невтомним запалом у захисті північного кордону. Її впевненість водночас сила і слабкість. Вона занадто горда, щоб приймати допомогу навіть від рідних, через що навіть під час родинних зібрань вона тримається осторонь. Та Великий Бастіон – це немов хребет штормового дракона. Він має залишатися непохитним і міцним перед будь-якою загрозою. Поки цей щит стоїть, Катай процвітає. Тож Мяоїнь пильно стоїть проти орд хаосу, бо лише порядок є справжньою відповіддю на хаос. А з порядку постає гармонія. Лі Дао, знаний як вогняний дракон, а також як володар палаючих вітрів та володар Фенікса, є грізним правителем південних провінцій. Йому випала нелегка доля – охороняти південні кордони імперії від постійних загроз з боку Інда та підступних нагів Хуреша, чиї війська не раз намагалися прорвати оборону через джунглі та гори. Лі Дао славиться своєю запальною вдачею і гордістю, що палає, мов саме сонце. Він відверто заздрить своїй сестрі Мяоїн та славі, якої вона зазнала, обороняючи Великий Бастіон від хаосу. Адже вогняний дракон переконаний, захист півдня не менш важлива і не менш тяжка справа, гідна тієї ж пошани. Та навіть йому доводиться часом миритися з тими, кого він зневажає. Так, попри глибоку неприязнь до короля мавп, що мешкає у Небесних горах, вогняний дракон не раз змушений був укладати з ним хитке перемир'я, закликаючи на допомогу його диких мавп'ячих воїнів. Ця вимушена співпраця для захисту Катая є джерелом нескінченного глузування та розваги для мавп'ячого короля. Юаньбо – нефритовий дракон, також знаний як володар метеоритних вітрів. Він править зі своєї столиці, великого торгового міста Шан-У, розташованого у відносно безпечних центральних провінціях, серед родючих земель, де перетинаються численні великі річки та дороги Небесної імперії. Однак нефритовий дракон також керує Вейдзінем, столицею Великого Катаю. Розділені володіння Юаньбо відображають його подвійну роль у державі. Як володар нефритового двору, він керує політичним і економічним серцем імперії, тримаючи під контролем безкрайній чиновницький апарат із палацу Сувоїв у Шан-У. Водночас, очолюючи небесний двір у Вейдзіні, Юаньбо керує чарівниками Катаю, зокрема могутніми астромантами. Також він виконує і активнішу роль головного шпигуна, через що його шанобливо, але з острахом називають катом імператора. Там, де падає клинок Юаньбо, там говорить сам імператор-дракон. Серед усіх драконів саме він найдосконаліше володіє людською подобою. Холодна, незворушна постать із очима, в яких ховається нелюдський розум. Його мова тверда, як нефрит, а майстерність у магії беззаперечна. Юаньбо – найвидатніший чарівник серед дітей імператора, а його влада поступається лише його батькам. Коли день обертається на ніч, він плете свої інтриги, керуючи невидимою мережею агентів і шпигунів, що стежать за кожним рухом чиновників та губернаторів. Жодна змова не минає його уваги, очі нефритового дракона повсюди. Його методи можуть здаватися жорстокими, та заради гармонії Катаю він без вагань вириває зло з коренем. Як перший серед потомства, Юаньбо користується повагою братів і сестер, адже саме він підтримує лад у державі та втілює волю батька в життя. Для інших він здається нудним адміністратором, проте його влада простягається значно глибше, ніж будь-хто з них здатен збагнути.
Морський дракон також відома як володарка Нефритового моря та адмірал флоту, править зі свого величного портового міста Фучоу. Інь-інь найвідкритіша та найекспансивніша серед усіх катайських драконів. Під її владою східні провінції стали вікном Катаю у зовнішній світ. Торгівці, мандрівники та дипломати з усіх кінців світу прибувають до Фучоу, і тому це місто вважають, можливо, найкосмополітичнішим у всьому відомому світі. Тут можна почути безліч мов, проте найбільше представлено кораблів вищих ельфів. Втім, допитливість Інь-інь та її прагнення розширити вплив Катаю не завжди приносили успіх. Колись вона наказала своїм арміям вирушити у вторгнення до південних земель, бажаючи поширити гармонію та владу імперії на нові території. Але похід обернувся катастрофою, і вона втратила увесь флот. За цю невдачу імператор драконів суворо докорив Інь-інь, і знадобилося понад 100 років, щоб великий флот Катаю відновив свою міць. Проте вона не втратила свого прагнення до відкриттів та впевненості, що справжня сила Катаю має сяяти далеко за межами його берегів. Залізний дракон Джао Мін править із могутнього міста Шан'ян, яке багато хто вважає воротами між Заходом і Сходом. Він відповідає як за захист рубежів Небесної імперії, так і за підтримання порядку серед пустельних кланів Катаю. Його володіння менш хаотичні, ніж у інших регіонах, проте й менш захищені. У західних провінціях мешкають звірі та люди усіх видів, а також часто відбуваються набіги скавенів та огрів, а Велика Паща і досі залишає свій великий спотворений вплив. Шан'яну вирушають численні торгові каравани, і якщо вони успішно повертаються, залізний дракон здобуває багатство та престиж. Це має для нього особливе значення, адже сам імператор-дракон приділяє йому дуже мало уваги. Колись щойно коронований тиран Грізос Золотозуб зустрівся з Джао Міном та жартома згадав свої складні стосунки з батьком, коли він убив і з'їв його, щоб посісти трон. Свита Джао Міна обурилася, та сам залізний дракон мовчки глянув на нього, а потім вибухнув реготом. Того ж дня було відкрито нову еру торгівлі. Тепер каравани Великого Катаю могли вільно проходити через землі племені Золотозубів, сплачуючи мито ограм. Хоча Джао Мін поступається сестрі у бойовій майстерності, натомість він є видатним алхіміком, чия пристрасть до цього мистецтва породила товариства металевих магів у його володіннях. Це тривожить Нефритового дракона, який вбачає у незалежній магії загрозу для Катаю. Та сам Джао Мін прихильно ставиться до чаклунів і охоче приймає їх при своєму дворі. Зі столиці західних провінцій експедиції вирушають у пустелю викривленого каменя. Хтось не повертається, а хтось приносить дивовижні руди для місцевих кузень. Тоді залізний дракон, немов справжній алхімік, занурюється в експерименти, удосконалюючи майстерність і пізнаючи таємниці арканної металургії. Дивні елементи пустелі лише посилюють його захоплення та розуміння алхімії. Брати і сестри ставляться до нього з підозрою, вважаючи, що роки серед пустель, насичених варп каменем, затьмарили його розум. І справді, залізний дракон часом непередбачуваний і ексцентричний, що тривожить решту родини. Та жодних доказів його безумства немає, радше нерозуміння. Адже, на відміну від холодних і відсторонених родичів, він близький до смертних, може розділити з ними жарт чи келих вина. Це здобуває йому відданість воїнів, але віддаляє від рідних. І тільки місячна імператриця захищає свого сина, визнаючи його заслуги попри порушення гармонії в родині. Бо хоч дехто й бачить у ньому відбиток безумства, залізний дракон залишається невтомним захисником Катаю, майстром алхімії та знань металу, володарем, чиї провінції стоять непохитно, мов залізний бастіон. Легенди оповідають про скавенів, яких вивергає з себе гігантська паща великого чорного дракона, що згорнувся клубком у самій землі. Інші легенди говорять, що дух дракона спить, перебуває в пастці, мертвий або ж спочиває під великою рікою дракона. Та істина інша, дух дракона звали Шиямі. Вона була першою імператорською дочкою, проте вона померла з невідомих причин ще до народження більшості
свідомості своїх братів і сестер. Її описують як істоту в порцеляновій масці, розділеній на половини інь та ян, з водянистим сяйвом, що пробивається крізь бліду шкіру під нею. Її довге волосся спадає, немов потоки води, що розтікаються берегами річки, а очі холодні, блакитні і безжиттєві. Минали довгі і буремні століття після Великої катастрофи, коли хаос уперше ввійшов у світ Малуса. Катайські дракони Небесної імперії відчайдушно боролися проти легіонів демонів, які вторгалися на їхні землі. Та Ксен'ян знав, його рід не зможе самотужки протистояти темряві, тож звернув свій погляд на людей, на розрізнені племена, що жили в його володіннях, аби об'єднати їх під одним стягом. Ксен'ян довірив командування арміями своїй старшій дочці – Шиямі, найулюбленішій зі своїх дітей на той час. Та попри всю її мужність і непохитність, гордість стала її прокляттям, бо вона відкинула застереження батька про те, що хаос неможливо здолати лише силою меча. Замість цього вона зібрала свої легіони і вирушила на північ, туди, де розпочиналися безкраї пустки хаосу, маючи намір розтрощити руйнівні сили у їхньому власному спотвореному царстві. Темне чаклунство богів затьмарило її розум. Шиямі побачила у власних воїнах потвор хаосу і у нестямі винищила їх. Коли вони вирвалися із царства хаосу, демонічна магія вже спотворила її та рештки війська. Вони постали перед світом як химерні створіння. Мяоїн, побачивши їх біля кордонів Катаю, прийняла сестру за демонічного лорда і негайно підняла війська, щоб зупинити загрозу з півночі. Небесний дракон кинувся втрутитися, та було вже запізно. Спустившись на прокляте поле битви, Ксен'ян побачив, як воїни Наньгао оточують поранену Шиямі. А коли чари розвіялися, Мяоїнь з жахом усвідомила, що наказала вбити власну сестру. Не в змозі врятувати Шиямі, імператор зв'язав її дух із суттю великого Катаю, доручивши їй вічно охороняти підземний світ – 10 дворів Шаїша. Місячна імператриця Квай-Ін, розбита горем, затьмарила спогади всіх, хто бачив загибель Шиямі, створивши легенду про духа дракона, що спить під великою річкою. Жоден підданий не мав пам'ятати її імені, бо правда про загибель і спотворення хаосом могли розколоти імперію та відкрити двері для демонів. Навіть Мяоїн та її брати і сестри, можливо, досі і не знають усієї правди. Історії ще двох інших дітей з цього роду залишаються невідомими, або, можливо, їхня доля теж прихована магією матері. Але була ще одна з молодших дітей, яку звали Шеньцзу. Старша сестра Мяоїн, із якою вона мала особливий духовний зв'язок, описувала її як втілення світла і надії. Зв'язок між ними має символічний характер, оскільки Мяоїн уособлює інь – темряву, тоді як Шеньцзу є ян – світлом. Проте Шеньцзу була втрачена для своєї родини після того, як вирушила за межі Нордських гір, ймовірно, у пустки хаосу. За словами її брата Джаоміна, залізного дракона, бог-ведмідь Урсун із Кіслева був свідком її долі. Після зникнення світло згасло, і темрява поглинула двори Катаю. Інші дракони не знайшли розради, але вірять, що з її поверненням і силою світла у Катаї знову настане рівновага. Отак виглядає справжнє драконяче різноманіття світу Warhammer Fantasy. Якщо я щось пропустив, напишіть у коментарях, буде цікаво перевірити. Ну і традиційно в мене є Discord і Telegram, тож заглядайте. Дякую, що додивилися до кінця, побачимось у наступному відео.